Станом на ранок понеділка у лікарнях міста перебувало 48 пацієнтів із пневмоніями. На 3 чоловіка збільшила кількість госпіталізованих пацієнтів. Із цих 3, які вчора поступили на стаціонарне лікування, 2 попередньо лікувалися в центральній районній лікарні. Із 48 пацієнтів у 5 тяжкий перебіг хвороби, у 2 підтверджений COVID-19 і у 3 виставлена підозра. Ми очікуємо результати аналізів. Щодо дітей, то на сьогодні до інфекційного відділення дитячої лікарні шпиталізовано 10 маленьких кременчужан. У однієї дитини підтверджений діагноз COVID-19, 9 дітей, підозри. На 3 ми отримали негативні результати, а на інших очікуємо. Що ж до підтверджених випадків інфікування COVID-19, то станом на ранок понеділка на Полтавщині було зафіксовано 173 випадки. Ситуація по місту залишалась незмінною. 60 інфікованих, 1 людина померла, 9 одужали. Зафіксували і смерть літнього чоловіка у Кременчуцькому районі. Лікарня каже, що пацієнт помер, хоча й з підтвердженим діагнозом, але він помер не від ковіду. Не знаю, будемо з'ясовувати ще. Це було в суботу, Віталій Сергійович, він помер в ЦРЛ, і рідні звернулись до нашої служби СКРП для того, щоб ми сприяли та допомогли їм в організації поховання саме людини, яка померла від коронавірусу, бо діагноз був підтверджений. Тому згідно протоколу, згідно інструкції МОЗу, тіло було підготовлено, наша комунальна служба відвезла його до Максимівки, і там вже служби сили населеного пункту провели поховання, знову ж таки, з дотриманням всіх вимог згідно чинного законодавства. Оптимізму нині у владників мало, адже фактично у підвішеному стані питання щодо 289 кременчужан, тести яких ще не надійшли з області. За попередню добу було направлено 29 аналізів. За весь період епідемії 560, ми отримали 271 результат, і в роботі ще залишається 289 зразків біологічного матеріалу. Вже губернатор Полтавщини інформацію щодо черги вкотре спростовує. Деякими очільниками міст, скажімо так, лунають заяви з приводу певної черги, з приводу того, що лабораторний центр не справляється з тим напливом зразків для лабораторного дослідження тощо. Я хочу ці питання спростувати. Перш за все, ми маємо діяти на підстави нормативних актів. Олег Синігубов продовжує. Першочергово тестують людей з підозрами і симптоматикою. Пневмонію ми робимо абсолютно всю. Та якщо відповідно пацієнт поступає із діагнозом пневмонія, ми обов'язково робимо йому ПЛР-тест. Далі ми обов'язково робимо ПЛР-тести всім особам, які мали контакт та мають так само ознаки. Після того ми вирішуємо, ну я маю на увазі, коли кажу ми, тобто медичний персонал приймає рішення, кого з людей ми відправляємо на самоізоляцію, хто безпосередньо далі, можливо, проводяться ще певні дослідження на виявлення ознак захворюваності тощо. Тобто це перші такі люди або групи людей, яким проводиться ПЛР-тестування. Вже у Кременчуці спростовують інформацію щодо того, що інфіковані медики центральної районної лікарні спокійно курсують містом. Ті пацієнти, які у нас знаходяться на амбулаторному спостереженні 15, то вони не ходять на роботу, звичайно. Їм виписані лікарняні листки, вони знаходяться вдома на самоізоляції. Що ж до медиків райлікарні, у яких забори взято, але результати не надійшли, то у ЦРЛ запевняють. У них організована доставка співробітників. Тобто в районній лікарні доставка співробітників організована. Тобто 150 чоловік вони возять? А чим? Кажуть, що возять. Ну я не знаю, чим вона організована насправді. Кілька працівників працює. Вони працюють позмінно. Це може бути 30 чоловік лише на заміну. Нарікають владники міста і на те, що при центральній районній лікарні продовжує працювати опікове відділення. Вона ж не знаходиться у мене в підпорядкуванні, директор. Я казав, що пацієнтів, які з опіками, ми будемо приймати у нас в лікарні інтенсивного лікування,
і далі проводити їм лікування протишокове, тому що в перші дні це протишокове в першу чергу лікування, а потім при необхідності запрошувати фахівців з центральної районної лікарні для того, щоб проводити їх подальше ведення. Зв'язіться з областю, теж це питання задайте обласному керівництву управління охорони здоров'я, яка їхня позиція, яке бачення алгоритму поведінки в даній ситуації. Серед іншого, нарешті взялись у мерії за перевірки антисептиків у торговельних мережах. Спершу такі скидались на воду і не пахли спиртом, тепер пахнуть. На 1563 прийшло звернення про те, що в магазині АТП, де зрощен, пахне тройним одеколоном. Тобто це значить, що замінили і вони вже мають запах спирту. Як наслідок, торговельні мережі зобов'яжуть інформувати про виробника і склад дезінфікуючих засобів. Флакон на флаконі або фабрична етикетка, якщо це фабричний флакон, якщо це вироблений, власне, десь розбавлений, зроблений в аптеці, до нього має бути назва, написаний вміст, і відповідно сертифікат на цей засіб повинен лежати або бути наклеєний на столі, або наклеєний десь на шафці біля цього пристрою. Ну і вже поліціянти міста вкрай невдоволені скупченням людей на ринках. Виключно ми спостерігаємо проблему зараз на центральному ринку, там де в соціальних мережах поширюються фото дуже часто щодо скупчення громадян біля цього посівного матеріалу і в районі в ринку, на прилеглій території до ринку, чи що люди очікують туди зайти і тому подібне. Та ми його контролюємо кожен день. І я, звичайно, ще раз більшому ще по тричі на день будемо заїжджати, хоча вони працюють з 10 до 15. Не створювати скупчення просять і пенсіонерів. 1000 гривень і інші види допомог обіцяють обов'язково рознести. І 1000 президентської, і допомоги 9 мая плануємо рознести до 1 мая. Ну і привідкрили сьогодні в мерії завісу перспектив пасажирських перевезень після 11 травня. Варіанти два. Якщо Кабінет міністрів дозволить нам вийти в режимі звичайної роботи громадського транспорту, то з 12 числа ми поїдемо автобусами, тролейбусами і маршрутками за гроші. Тобто люди будуть платити за власне перевезення ту суму, яка визначена тарифом. В разі, якщо буде рівень несприятливий поширення хвороби, можливо, розглядається питання додаткової кількості проїзних квитків і, відповідно, збільшення одиниць транспорту на маршрутах. Представили план виходу з карантину освіти міста. Заняття в режимі онлайн завершаться 29 травня. До 6 червня будуть відбуватися індивідуальні онлайн-заняття з учнями для того, щоб коректувати знання, завершити підсумкове оцінювання або надолужити там, де це необхідно, матеріал, пропущений під час зимового карантину. Учнів 4-9 класів цьогоріч омине державна підсумкова атестація. Ну а електронні табелі успішності надішлють з 8 по 12 червня. Більш туманні перспективи у випускників. Точно без лінійок, вечірок, балів. Точно з зовнішнім незалежним оцінюванням, але невідомо в якому порядку. Терміни і порядок складання зовнішнього незалежного оцінювання ще не визначені. Міністерство освіти і науки розглядає різні варіанти його проведення. Запис до першого класу будуть здійснювати онлайн, ну а садочки відкриють разом зі спортивними комплексами в рамках 4-го етапу виходу з карантину. На цьому етапі відкриваються фітнес-зали, на цьому етапі відкриваються спортивні заклади, відкриваються навіть заклади громадського харчування. Тобто, якщо 10 днів підряд по області не більше 5 нових випадків, все, ми фактично на 4-му завершальному етапі. Але цього досягнути можна лише дотримуючись зараз елементарних вимог. Ну і наостанок вже губернатор сьогодні відзвітував. На боротьбу з вірусом вже потрачено десятки мільйонів гривень. Областю було виділено 66 мільйонів гривень. Це на боротьбу безпосередньо із коронавірусом. Значить, за рахунок спонсорської допомоги приватного сектору, бізнесу було поставлено продукції на суму біля 70 мільйонів гривень. Thank you.
Екс-головного бухгалтера виконавчого комітету Кременчуцької міськради підозрюють у спричиненні інтересам громади збитків на понад 2 мільйони 700 тисяч гривень. За версією слідства, перебуваючи на посаді, підозрювана не перевіряла відомості по заробітній платі, які готувала її підлегла. У результаті упродовж 2 років, із червня 2016 по липень 2018, обоє жінок отримали заробітну плату з перевищенням розміру премій та надбавок за вислугу років і досягнення у праці. Згідно з висновком експерта, громадським інтересам в особі виконавчого комітету Кременчуцької міської ради було завдано матеріальну шкоду на понад 2 мільйони 700 тисяч гривень. Наразі досудове розслідування триває, матеріали щодо іншого бухгалтера виділені в окреме провадження. Ввечері 25 квітня в акваторії Кременчуцького водосховища поблизу села Липове перекинувся човен з 4 рибалками. Один виплив самотужки, 3 шукають рятувальники. 26 квітня у Кременчуці по вулиці Київській перевернулася автівка. Пасажира шпиталізовано. Було виявлено пошкоджений автомобіль «Тойота». Пасажири даного автомобіля було госпіталізовано до лікарні, діагноз встановлюється. Як виявилось пізніше, 30-річний водій, який перебував за кермом автомобіля, не впорався з керуванням та здійснив наїзд на бордюрний камінь, після чого відбулося перекидання авто. Надалі прибула слідча оперативна група для встановлення всіх обставин та складання відповідних матеріалів. За вечірній розбій у центрі міста 2 чоловікам повідомлено про підозру. Молодики, погрожуючи ножем, відібрали у перехожого кошти і телефон. За допомогою звернувся місцевий чоловік, 22-річний, який став потерпілим від розбійного нападу по вулиці Небесної Сотні, де під час нападу двоє чоловіків, погрожуючи предметом, схожим на ніж, заволоділи його грошовими коштами та мобільним телефоном. По предметам патрульними поліцейськими було зупинено 2 чоловіків та в подальшому передано їх слідчій оперативній групі. Було встановлено, що фігурантами є мешканці Кременчуцького району 95-го та 2000-го років народження. На даний час розслідується кримінальне провадження за частиною 2 статті 187 Кримінального кодексу України за розбій. У чоловіків вилучено речові докази. Вчора було пред'явлено їм підозру. На сьогодні вирішується питання про обрання запобіжного заходу обом затриманим. Наступного дня у Кременчуці підрізали чоловіка. Обставини події з'ясовують слідчі. Надійшла інформація від громадян про те, що на вулиці було виявлено чоловіка з колото різними ранами. Його було госпіталізовано та встановлено, що тілесні ушкодження є легкими. На даний час попередня правова кваліфікація даного діяння – це нанесення легких тілесних ушкоджень. Даної події розбирають слідчі першого відділення поліції. Розбили скло і поцупили акумулятор. Фото потрощеної автівки оприлюднили користувачі однієї із соцмереж. За попередніми даними, машину обікрали на Раківці. Знов чималу пожежу сухої рослинності гасили міські рятувальники напередодні вихідних. Вогонь вирував на 8 гектарах землі у сусідніх кам'яних потоках. Загалом, тільки за минулий тиждень на боротьбу із нещадним червоним півнем у екосистемах десенецівці виїжджали 5 разів. Побачити наочно усі масштаби вогняного лиха можуть і усі кременчужани. Вогнеборці через надмірно велику кількість пожеж у екосистемах навіть створили мапи тих пожеж по Кременчуку та Кременчуцькому району. Червоні позначки – то саме займання сухої рослинності на відкритій території, що призводить до непоправних наслідків, бо гине усе живе навкруги та у землі. Учорашній дощ і природі, і рятувальникам дав змогу хоч трохи перепочити, але на цей тиждень синоптики, як бачимо, поки прогнозують знову-таки сонячні та теплі дні. Тож рятувальники не припиняють закликати до свідомості громаду. Найпоширенішою причиною таких пожеж – це людська необережність. Тому рятувальники вкотре наголошують громадянам, що категорично забороняється спалювати рослинні залишки на прибудинкових територіях, розводити багаття у лісі та лісопосадках, створювати смітники та спалювати відходи, палити, кидати непогашені недопалки з вікон автомобілів та у суху траву. Лише дотримання елементарних правил пожежної безпеки застереже від трагічних наслідків та матеріальних збитків. А це вже кадри пожежі, що мали місце вчора зранку.
Горіла квартира у житловому будинку по вулиці Приходька. На щастя, минуло без людських жертв, хоча власників оселі та їх сусідів довелось евакуювати. Прибувши на місце пожежі, рятувальники швидко загасили пожежу в одній з кімнат. Вогнем було знищено стул, шафу, електрообігрівач, закопчено стіни та стелю на площі 10 метрів квадратних та пошкоджено деякі речі, бувші у вжитку. Саму квартиру рятувальникам вдалося врятувати. Причина та збитки встановлюються. І у якості позитиву хочемо повідомити, що врятовано чергового кота верхолаза. По вулиці Черниша пухнастик заліз на дах покинутої будівлі, але спуститись самостійно вже не зміг. Тож на допомогу бідоласі прийшли спочатку небайдужі містяни, а потім і міські десенасівці. Минулої п'ятниці на засіданні виконкому владники затвердили нові тарифи. Вартість опалення та гарячої води для абонентів Кременчуцької ТЕЦ дещо знизиться. Тарифи зменшуються на теплову енергію на 18,8%, на гарячу воду на 15%. Щоправда, побачити те покращення у своїх платіжках містяни, скоріше за усе, зможуть лише аж у наступному опалювальному сезоні, тільки після укладання нових договорів із постачальником послуг. Зараз 5 місяців. Іде відтермінування введення в дію всіх тарифів. Укладення договорів. Якщо орієнтовно це буде 11 жовтня, то є спочатку нового опалювального сезону. Але вчора ми на сесії по водоканалу там приймали деякі звернення. Можливо, Кабінет міністрів вийде з ініціативою щодо внесення змін і пришвидшення цього процесу. Тому що насправді люди 5 місяців будуть платити за гарячу воду ще по підвищеному тарифу. Ну і на тому ж таки засіданні виконкому чиновники проголосували за таке собі заохочення соціальних працівників, на плечі яких під час карантину лягло ще більше роботи. Ми додатково фінансово стимулюємо тих людей, які ходять до одиноких, до пенсіонерів, до інвалідів, допомагають забезпечувати їх продуктами харчування, виконують інші роботи, пов'язані з обслуговуванням даної категорії людей. Сума, яка збільшується на статтю забезпечення соціальними послугами, складає 547 тисяч 869 гривень. Тому 27 квітня 2015 року загинув наш кременчужанин, герой АТО Парасюк Олександр. На честь його запалюємо свічу пам'яті. 19 квітня на території Міноборони України та у музеї АТО Кременчука, що при 7-му училищі, лунав дзвін пам'яті за кременчужанином Олександром Парасюком. 38-річний Олександр, що сам один виховував доньку, пішов в АТО добровольцем і прослужив усього лише півтора місяці. 27 квітня 2015-го під Волновахою потрапив під мінометний обстріл. Від осколкових поранень боєць пішов з життя. Нагороджений відзнакою за вірність народу України першого ступеню – посмертно. Герої не вмирають.